душа дитинна і чутлива, і пелюсткова ніжність в ній жива, то ти побачиш стільки в світі дива в простих речах, в простісіньких словах. Джола у квітці радісно здивує, хмаринка, що корабликом пливе, розсилить краплинка ніжно зачарує, і в чуйнім серці радість оживе. І два жучки, що гріються на сонці, задуться раптом чудом на землі, і казкою промінчик у віконці, і димом під небесі журавлі. І світ увесь чарівно усміхнеться палітрою весняної краси, бо ж дивом дивним все навкруг здається, і фарби, і пташині голоси, і те, що ми на цій землі живемо всього лиш раз, один єдиний раз, і вміння дивуватися несемо, і промінь сонячний у нас не згас. Якщо душа дитинно-пелюсткова, вона чутлива до краси, без зла, вона не наче гілочка вербова, чутлива до води і до тепла. Я так ціную душі пелюсткові, що у дорослих людях ще живуть. Вони живі, як промені ранкові, тепло і світло собі несуть. З людьми такими легше і тепліше, і світ чарівним раптом весь стає. Прекрасно вдень і навіть ніч світліша. Як добре, що такі ось люди є.